Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у години нагоди. Пам'ятаєте ті рядки з вірша Володимира Сосюри? В процесі дерусифікації укременчуці провулок Олександра Твардовського перейменували на честь видатного українського письменника Володимира Сосюри. Провулок невеликий, але сам мікрорайон важливий для мешканців Кременчука. Тут розташований і шкірно-венерологічний диспансер, і тютюнова фабрика. Тепер провулок називатиметься іменем Володимира Сосюри, який зробив значний вклад в історію України. Під час Другої світової війни Володимир Сосюра, як військовий кореспондент, виїжджав на фронт, зустрічався з бійцями, читав їм свої поезії, брав участь у відбудові зруйнованого Хрещатика. Він брав участь в Українській революції, спершу в армії УНР, пізніше в Червоній армії. Популярним у колі письменників став завдяки публікаціям збірки поезії та поеми «Червона зима». Кременчужани знайомі з творчістю Володимира Сосюри та відзначають правильність рішення щодо перейменування вулиць міста. Він же поет. В школі коли-то проходили. Знайомі. Сам спілкуюсь не дуже добре українською, але треба було це все зробити набагато раніше. Менше було б проблем та горя в державі. Я його вірші вчив в школі на пам'ять. Подобаються мені його вірші дуже. Ну, красиві. Правильно зробили, що перейменували, правильно. Тим більше ми тут гараж. Воно повинно так і бути. Цікавим фактом життя Сосюри є те, що зі своєю першою дружиною він розлучився через її зневажливе ставлення до України, української мови та культури. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.